for people. Все
вітаю вас, мій славний народе Нарнії! А ще далеко! Вже прийшли! Великий пас! Я привів їх, дочок, синів людини! Який величезний лев! Але потім дуже добрий, тільки чому сумні? Підійдіть ближче! Добрий день, Аслан! Ласкаво просимо в Нарнію, Вітер, син людини. Ласкаво просимо Сюзен і Люсі, доньки людини. Я радий бачити вас здоровими і неушкодженими. А десь четвертий син людини. Він відстав від нас і загубився. О, великий Аслан, не міг би ти допомогти нам знайти його? Знову почне правити усіма. І настане щасливий час у Нарнії.